Mazda продовжує розширювати лінійку кросоверів, і тепер новий CX-80 запропонує більше простору та місць для пасажирів, ніж це зробив представлений 2 роки тому кросовер CX-60. Автомобіль пропонується в різних конфігураціях із 3 рядами сидінь, і спочатку буде доступний з гібридними дизельними та плагін-гібридними силовими агрегатами. З європейською парочкою CX-60 і CX-80 компанія Mazda заморочилася трохи більше, а не просто додала в CX-60 гальорку. До середньої стійки кузова кросоверів CX-60 і CX-80 ідентичні. А далі починаються відмінності. У CX-80 довші задні двері, інший профіль даху, інша форма багажних вікон, інший задній бампер і навіть інші багажні двері, тільки ліхтарі такі самі, як у CX-60. Профіль у CX-80 схожий на профіль американських кросоверів CX-90 та CX-70, але інші пропорції. У європейця задні двері здаються більш громісткими через меншу, в порівнянні з американцями, габаритну довжину. Вихлопні труби приховані, і це надає витонченості дизайну кросовера, як і новий колір кузова Melting Copper або плавлена мідь. Штатні колеса 20-дюймові. Пневмопідвізка не пропонується навіть за доплату. На старті продажів CX-80 будуть пропонувати з 2 силовими агрегатами на вибір. Перший – eSky Active Plug-in Hybrid, що поєднує 4-циліндровий бензиновий двигун і електромотор, і другий – eSky Active D – це рядний 6-циліндровий дизельний агрегат з 48-вольтовою гібридною системою. Плагін-гібридна версія на базі 2,5-літрового 4-циліндрового бензинового атмосферника потужністю 192 кінські сили, 261 ньютон-метрів крутного і єдиним електромотором на 175 кінських сил, а максимальна сукупна віддача силової установки – 327 кінських сил і 500 ньютон-метрів крутного. Ємність вмонтованої в підлогу кузова тягової 355-вольтової батареї 17,8 кВт-годин, запас ходу на електротязі 60 км за циклом WLTP. До 100 км гібридний кросовер розганяється за 6,8 секунд, максимальна швидкість – 195 км на годину. Виробник заявляє змішані витрати 1,6 літрів на 100 км. Споряджена маса – 2165 кг. Дизельний eSky Active D – це рядний 3,3-літровий 6-циліндровий турбодизель на 254 кінські сили і 550 ньютон-метра крутного, доповнений 48-вольтовим м'яко-гібридним довіском, що забезпечує розгін від 0 до 100 за 8,4 секунди і максимальну швидкість 219 км на годину. Середня витрата палива становить близько 5,8 літрів на 100 кілометрів. Споряджена маса – 2056 кг. Обидва силові агрегати поєднуються з 8-ступеневою автоматичною коробкою передач і системою повного приводу e-Active. Mazda Intelligent Drive Select MyDrive також пропонує вибір із 4 режимів руху, як уже було представлено у CX-60. Платформа CX-80 пропонує передню підвіску на подвійних поперечних та задню багатоважільну. Максимальна маса причепа, що буксирується, у Mazda CX-80 становить значні 2,5 тонни. З місця водія Mazda CX-80 нічим не відрізняється від Mazda CX-60. У салоні можна побачити також 2 великі 12-дюймові екрани для панелі приладів та мультимедійної системи. Система оновлена та сумісна з Apple CarPlay та Android Auto, а також з Amazon Alexa, якщо є підключення до інтернету. Крім того, по всьому салону аж до задньої частини використані матеріали найвищої якості. Кросовер має вдосконалену базову аудіосистему Mazda Harmonic Acoustics з більшими низькочастотними гучномовцями. За доплату пропонується преміальна аудіосистема Bose з 12 динаміками, на 2 більше, ніж у Mazda Harmonic Acoustics.
У поєднанні з двома сидіннями третього ряду, які складаються, CX-80 буде доступний в 3 конфігураціях другого ряду, включаючи вибір 2 окремих капітанських сидінь, об'єднаних або центральною консоллю, або проходом на третій ряд. Тобто загальна місткість салону становить 6 або 7 осіб. За словами Mazda, у третьому ряді комфортно можуть розміститися 2 пасажири з ростом до 170 см. Всі 3 ряди забезпечені портами USB – це для заряджання гаджетів та індивідуальними дефлекторами системи вентиляції. Крім того, є всі системи допомоги водієві останнього покоління та ряд корисних функцій, таких як камера на 360 градусів, яка також має інтегровану функцію Trail з режимом масштабування для підтримки під час використання зчіпного пристрою. Передові системи допомоги водієві iActive-Sense у CX-80 орієнтовані на 5-зірковий рейтинг безпеки Євро NCAP. На цій моделі дебютують такі функції, як адаптивний круїз-контроль під назвою Cruising and Traffic Support з новою системою підтримки водія, що не реагує на рух, помічник під час гальмування Smart Brake Support з системою запобігання лобовому зіткненню, а також утримання у смузі Emergency Lane Keeping з новою системою запобігання лобовому зіткненню. Габаритна довжина Mazda CX-80 – 4995 мм, ширина – 1890 мм, висота – 1710, колісна база – 3120 мм, дорожній просвіт – 170 мм. Між дверима багажника з електроприводом та третім рядом сидінь є 258 літрів простору. Якщо скласти останній ряд, то в багажне відділення поміщається 687 літрів, а якщо використовувати тільки сидіння водія і переднього пасажира, то можна завантажити до 1971 літра. З приємного – розетка на 1500 Вт у багажному відділенні та задні сидіння, які можна пересунути на 120 мм, а також регульовані спинки для більшого комфорту. Mazda пропонує новий CX-80 у 5 комплектаціях – Exclusive Line, Homura, Takumi, Homura Plus та Takumi Plus. У всіх варіантах Mazda CX-80 стандартно має 7 сидінь з 3 сидіннями другого ряду. Комплектації Homura та Homura Plus опціонально доступні як 6-місні з 2 роздільними сидіннями у другому ряду. У лінійці обладнання Takumi Plus для другого ряду доступні 2 окремі сидіння з вентиляцією та центральною консоллю. У Європі продажі Mazda CX-80 розпочнуться у вересні. Прийом бронювань стартує у травні або на початку літа. У Німеччині плагін-гібридна версія кросовера коштуватиме від трохи більшим 55 тисяч євро за базову комплектацію. Дизельна стартує від 59 тисяч євро. Таким чином, Mazda CX-80 буде на 4,5 тисячі євро дорожча за кросовер Mazda CX-60 у кожній комплектації. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!